як я була ще малою, молодою дівчиною, з усім ще школяркою, ми робили перед Великодними святами, робили ж ми квіти з того, з паперу. Були такі, папір був такий, як тріски називали його, він був там, ми робили айстри з того, а ми робили квіти. І на образи чіпляли, і над якимись портретами ми ті квіти чіпляли, і до церкви робили ми квіти, а був такий зморщений папір, ми з нього робили і конвалію, і троянди, і айстри, ми з того паперу виробляли всілякі квіти. То прийшло страшний четвертий квіти, несли ж ми до церкви, і п'ятницю прибирали в церкві, вже вінки робили і прибирали в церкві. А вдома вже готувалися до Великодних свят. Ну, так як мої батьки, я допомагала їм що робити, готувати до святкового столу, прибирати в хаті. І прийшов Великдень, всі йшли до церкви, вночі, а ранком приходили, поснідали свяченим яйцем і йшли виводити ягілки. Головне, дівчата і хлопці, старші люди сиділи на дорозі, мали кожну лавочку коло свого подвір'я і допомагали нам співати, вчили нас ягілок, і ми виводили ті ягілки. І так, наше дитинство, ми 2 дні то так наспівалися, так накричалися, що аж горло не чули. На третій день брали костру, бахували, якусь брали мотанку, закопували і над тим співали. Вже не ягілки, а вже пісні ж ми співали. І з тієї пори вже пішов пісенний час, вже співали пісні. Радянські часи переслідували? Переслідували, не давали нам до церкви ходити, не давали нам до сповіді ходити. Хоч ми тікали і ночами, йшли до священників, священники ночами нас сповідали. І ми то все відбувалося ночами. Можете заспівати одну з ягілок? Можу. Ви зацвіли фіалочки, зацвіли, зацвіли. Всі ще гори з долинами прикрили, прикрили. Та молоденька Софійка ходила, ходила. Пахнючого Василенька садила, садила, а за нею їй батенько стихенька, стихенька. Сади, сади, моя доню Василенька, Василенька. Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, зацвіли. Всі ще гори з долинами прикрили, прикрили. Та молода Софійка ходила, ходила. Пахнючого Василенька садила, садила. А за нею їй миленький стихенька, стихенька. Сади, сади, моя мила Василенька, Василенька. Так як я була сиротою, то й не було що ще вдіти. Мама як могла, то так щіпала, бо у нас було 3 дітей, щоб нас всіх трьох одягнути і щоб нас всіх трьох вигодувати. Один брат мій, ну вже вони обидва покійники, один пішов, 12 років він став комбайнером, працював, теперішні діти у 12 років не роблять нічого. Другий мій брат мав 12 років, пішов на замок робити ящики. А я, так як наймолодша, пасла худобу. Я мала 5 штук худоби людської, і свою, і людську худобу. І так пасла, щоб була якась копійка, щоб мала мама на осінь нас пішов діти і взути. Дуже вам дякуємо за цікаву розповідь.